20-річний Павло Чернушич нині мешкає у Хмельницькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги, очолюваному Аллою Андричак. Минуло трохи більше місяця, але за цей час хлопець навчився багато чому. Адже не секрет, що зі шкіл-інтернатів діти виходять зовсім непристосованими до життя. З Пашою ми познайомились в Галичинецькій школі-інтернаті. Він там був один із вихованців, які мають дуже складні і сурові долі. Пашка – це хлопчик, який пройшов всі, в принципі, етапи цього інтернатного життя. Він був і в дитячому будинку, в домі будинку малютки, і в дитячому будинку, ну і в школі-інтернаті. І, з 99-го року перший раз, коли я туди попала, то це був зовсім маленький ще хлопчина, дуже рухливий, дуже галасливий, в принципі, таким він і залишився. І мене дуже вражає те, що, незважаючи на те, що дуже складне життя, але він, ну не тільки він, залишається людиною, вони люди і не втрачають надію, не втрачають сподівання. А я сподіваюся, що в нього в житті буде багато людей, які його підтримують і допоможуть йому в цьому житті. А чого ви поїхали в інтернат? Я поїхала допомагати. До нас приїжджають німецькі організації, одні волонтери і другий дитячий будинок. І я в якості перекладача перший раз попала в інтернат в Головчинці, Головчинецька школа-інтернат. І після першого візиту я думала, що я більше нікого не поїду, тому що це було 99-ті роки, кінець 90-х, це дуже складний час, багато дітей. І складна ситуація, я розуміла, що допомогти я всім не можу, і дивитись на це теж. Але коли я зрозуміла, що я можу допомогти тим самим німцям, які вже дуже багато років з тих пір, вони до сих пір у нас їздять, можу допомогти хоча б своїм перекладом. То... Павло часто згадує маму, яка мешкає в Шепетівському районі, і дуже хоче з нею зустрітися, бо кілька коротких місяців, проведених з нею в ранньому дитинстві, згадує як найщасливіші. Матір Тетяна, це там батько, ну я батька не бачив і ніколи, ну тільки що читав в цьому свідоцтві, що є там. І маю три брата, Василь, Андрій, самий старший, і Діма, ну самий молодший, і дві сестри, Свята і Наташа. А коли останній раз ти бачив маму? Маму в третьому класі. А як це було, розкажи? Сиділи ми на підготовці, коли ми готували домашнє завдання на другий день. Ну, і прийшла ця завучиця Катерина Васильівна, сказала, що вийти там приїхали. Ну і там вона сиділа в цьому в учительській, ну і там побачив, що приїхав. А ти радий був побачити маму? Радий, звичайно. То вона ще більше. Мама рада була, да. Да. І що далі було? Ну, там були обнімки, все. А до себе додому вона тебе забирала, ти був? Раз був. Скільки? Три місяці був, ціле літо. Як тобі там було, скажи? Ну, нормально то. Побув в сім'ї, побачив. Що воно там почувство? Що ви там робили вдома? Ну, хазяйство було, там, там були корови, свині, кури, качки, все. А чого там ти знову в інтернаті опинився? Та мати позбавлена батьківських прав. А сільська рада не дозволила. А всі інші дітки живуть з мамою разом? Да. Навіть то, що мама там п'яна, і все одно ти хотів додому. Ну, то, що вона п'яна, то п'яна, ну, наша рідна мати. Що робиш? Ну, на гарно до тебе ставлю. Ну, гарно ставлюсь, все. Спортава сестра спілкує? Зараз то ні. А чого? Ну, я їх не бачу. Вони ж... Хотів їх знайти? Ну, хотів би зустріти, побачити їх, зустріти, ну, поговорити, ну, і далі вже. Кого? Братів, сестер. А батько живий тут? Я не знаю. А ти можеш згадати свій найщасливіший день? Найщасливіший день – це коли її побачу. Коли маму побачу? Да. І ти до сьогодні згадуєш той день?
І ще б хотів її побачити. Ну, да. Ну, а ти зараз же їздиш до неї, чи ти таке не збираєшся? А чого? Та я забувся, де вона ж, де то знаходиться. І от що найгірше тебе образило? Чи образило? Що найгірше? Ну, що не бачу матір, скільки років? Ну, 10 років. Ну, а інтернат, то розкажи. Були в інтернаті друзі? Були друзі, і зараз є один друг Рудольф. Ну, як з ними, як були в одному цьому і в дитячому будинку, третя група, і потім в інтернаті в одному класі. А після школи? Після школи потім мене відправили, просто коли інтернат закрили Головчинці, то сказали або йти в цьому. Ну, як лишатися на 10-11 клас, тільки вже в іншу школу, це в Вовковинці, або поступати в училище. Ну, я вирішив поступити в училище. І направили, там ще, коли ми ще були влітом в цьому, то приїжджали з цьому училища і предлагали, щоб до них йти вчитися, там, майстри. Там. На яку спеціальність? Штукатур, плиточник, лицювальник. В якому році ти закінчив? У 2014-му. І після того? А після того вже пішов на... Житло в тебе є? Ну, я зараз проживаю в центрі. А працюю зараз на будівництві підсобником на Озерні. Зарплата хороша в тебе? Зарплата хороша. Ну, получаю, як в день, 150 гривень, а зарплата повністю йде в тиждень. Ну, в цьому центрі я проживаю місяць. Чим тобі допомогли? Ну, навчитися варити їсти. Ну, кришу тобі дали. Ну, маю де спати, не на дворі. Тут маю можливість лікуватися. Щоб розколопло. Ну, вживав багато алкоголю. Паша, яка в тебе проблема сьогодні? Ну, фінансами. А чого? Ти ж гарно заробляєш. Ну, заробляю, не вмію розпрацятися. А що ти робиш? Ну, тринькаю наліво направо. Наприклад? Ну, там, з друзями посидіти. Там, за ще. Твої гроші? Ну, не тільки за мої, за їхні теж. Ну, там ще погуляти, так. Ну, трохи ще там на роботі, коли там обідні перериви, там треба перекусити. Буду. А чого ти не береш з собою? Я бистро вилітаю. Мене вчить соціальний працівник Ліля Ігорівна. Ну, до нас ці діти попадають. Це не одна дитина, яка попадає до нас з особи з числа дітей-сиріт. Вони до нас, по-перше, приходять такі, як їжики. Як йожики такі. Що ти до нас не підходь, нам нічого не треба, нам нічого, гроші це мої, гроші я на що хочу, на що трачу. І саме з моєї точки зору я починаю їх вчити. По-перше, як планувати той самий бюджет. Правильно, якщо сьогодні в мене гроші є 500 гривень, якщо я сьогодні накупляю ковбаси, конфет і тому іншого, в мене завтра їх не буде цих грошей. Значить, ми починаємо сідати, ага, тобі що треба? В першу чергу, що тобі треба, наприклад, там, сьогодні мені треба мило купити, там, зубну пасту і ще. Значить, ми купляємо сьогодні мило, зубну пасту, що потрібно. А потім вже ми тратимо гроші на щось інше. Зараз у нас головна проблема з Пашою, зараз у нас йде відновлення паспорта його. То ми зараз плідно працюємо, щоб відновити паспорт йому. І також, я думаю, у нас дуже гарні відносини із лікарнями, із поліклініками. Ми дуже тісно співпрацюємо, то можливо буде такий варіант, щоб, так як в нього проблеми зі слухом, то ми зараз в цьому напрямку працюємо, можливо, навіть ми йому зробимо групу інвалідності. Ну, тому що людина на одне вухо не чує, і я думаю, що все-таки ми його положимо в лікарню, щоб він пролікувався, і будемо працювати в тому напрямку, щоб йому все-таки оформили його по інвалідності. Паша, а в інтернаті ви чим займались? Втримали ці грядки, там вирощували ці там картоплю, який клас, який що хотів, то і вирощував там. Ну, там ще були ці хазяйство. Це вже останні там півтора року до закриття цього, то там ми тримали цих в'єтнамських свиней. А це вже господарство цього інтернату? Да. Якось відпочивали? Як ви відпочивали? Ну, відпочивали ми, їздили, ходили на кар'єр, купалися там.
майовки робили, там, шашлики і все. Друзі до вас якісь приїжджали? Ну, німецькі друзі приїжджали, з ними відпочивали. Їздили кожного року на море. Ну, в Крим їздили, там це в Алушту, Южнобережний та, там, санаторій. Ну, і їхали в Карпати їздив в санаторій, там теж, ну, як відпочивати і підлікуватися. І ще в Одесу їздили на море. У тебе було якесь кохання, ти кого закохався? Це в санаторії аж під Києвом, як там барвінок в санаторії. І що, щось було смішне чи? Чи було таке романтичне? Романтичне. Познайомилися. Як її звати? Люда. Угу. Ну, там... Звідки вона? Що? Звідки вона? Вона з Львова. Угу. Ну, там познайомилися. Скільки вам років було? Десь 16 були. Угу. Да. Вона тобі ще дотепер подобається? І не можеш забути. Ну, радий був би її побачити, не забув. Ну, радий. Чи це так? Чи було б вона зараз побігла? Може і минулого, може і ще є. Не знаю. І що було? І що? Ну, там почали там, ну, предложив, чи вона хоче зустрічатися. Ну, вона согласилася, там зустрічалися, там таке. Ну, там ще був перший поцілуй. А хто перший підійшов? Вона. А як? То вона тобі запропонувала? Да. Поцілувати? Да. О! Ви вже це спросом ділиш? І що? Нічого. Ти не тікав? Ні, що тікати. А потім через пару днів мене забрали назад в Хмельницький. Ну, телефон чи адрес твоєї дівчинки в тебе не залишили? Ти не взяв? Ні. А чому? Бо в неї телефону не було. А, адрес, щоб писати? Да. Писав? Адрес. Я не знаю, адреса не знаю її. А чого ти не взяв? Я завтикав. А скажи, а в училищі з ким ти більше всього спілкувався, от з вихователем? Це Любов Антоніна, майстер мій. Ну, от чому ти? Ну, допомагала теж, бо коли в лікарнях лежав, то навідувалася з тим все. Там так допомагала багато. Фінансове. Да. І все. А фінанси да. Потоки? Ну, так, теж в неї зберігав фінанси свої, щоб не тринькати. Ну і так. Ну, от взагалі, оскільки я вчила статистику, за статистикою, для того, щоб дитину з інтернату поставити на ноги, треба рівно стільки років, скільки вони були в цьому закладі. Тобто тепер можна уявити, для того, щоб допомогти Пашку стати людиною, яка себе вільно буде відчувати в суспільстві, да? В суспільстві, де треба вміти і за собою доглядати, і з грошима знайти спільну мову, і з людьми теж спільну мову знайти з людьми теж, то це стільки років, а він з нуля і до 20 років. Не будуть пов'язаності, розумієте, ви не дивіться, що він такий. Він дійсно не знає, в нього все тільки ми. Дитина виховується в колективі. Діти для вихователів всі рівні. Йому не можна проявляти до когось прив'язаність, тому що це травма для іншої дитини. І взагалі, от скільки часу ми були в інтернатних закладах, нас завжди говорили, що дітям не можна людської, знаєте, уваги. По-перше, це ревнощі інших дітей. І когось одного виокремиш, інші будуть відчувати себе ущербно. Так? По-друге, ця дитина, якій ви виявили більшу увагу, вона ж проєктує. Вони всі чекають матір. Вони всі чекають батьків. І вони всі фантазують, що ось хтось прийде їх забере, чи от когось вони, ну, якусь. Хтось тепліше, вони на вас також будуть проєктувати, вони потім вас, ця дитина, буде чекати, вона прив'яжеться до вас. І ось і діти, які вчилися в інтернаті, яких довго не було, то й від собі, в звичайних сім'ях, дитина там подобається той, подобається, наприклад, там, я не знаю, дядько, чи подобається там якась там тьотя, сусідка якась, до неї бігає дитина, да? От такі от, помимо батьків. А в інтернаті не було цих зв'язків, і тому він завжди привик. Ми. От для нього сім'я – це його діти. У нас, що стосовно сиріт, у нас існує така, як кажуть, циганська пушка. Тому що діти знають, от вони класно випустилися, вони всі підтримують зв'язки. Правда, Ваш? Да.
І вони знають один про одного. І от, наприклад, якщо у мене побувала дитина, я більше впевнена, що Паша, будучи, він потім приведе, у нас це класика жанру, він потім приводить тих, кому погано. Тобто вони, знаючи, що тут добре, вони як своя сім'я. Знаєте, і от вони один одного підтримують, вони один про одного знають. Так, да, буває, що там сваряться, вони всі разом, але тим паче вони допомагають. От для них щось своєю сім'єю. Його сім'я, от він хоче, да, ну, зрозуміло, що там були певні проблеми з матір'ю. Але в той же час себе ототожнює він тільки з інтернатною установою, з сім'єю. І на всіх людей, от, ну, кожному, вони дивляться, як дуже часто на вихователі. Я дуже часто виправляю Пашу. Він каже, наші діти, да? Я кажу, пара, я навіть сама говорю діти. Тому що Паша, ви вже не діти, ви вже дорослі. А він у сім'ї говорить, діти. Саме тому, що ну, він себе відчуває дитиною і всіх інших своїх, навіть якщо він каже, що я не дитина, то всіх інших своїх от в класі він відчуває. Відчуття дружби у них дуже крепке. Останній. Да? Був випадок? Був розмова навіть з Пашою була. Останнє витягне і віддасть. Зі мною на роботі працює. Тут в суботу він просто, ну, вирішив віддихнути після роботи. Зайве випав. Чуть то... закладу не що, сварилися, да, за тебе? Ну, так, да, трохи. Бо заходь віддихнути. Бо Паша вів п'яного друга додому і запізнився в заклад, прийшов після боя, да? Чи як там було вже? Ну, просто випив до такої степені, що він вже сам, ну, як, не міг вже навіть дойти додому. То прийшлося його вести. І все. Куртка порвана, Паша в заклад запізнився, все, всі на вухах, всі шукають Пашу. Да. А Паша веде друга. Бо тому що він його не тримає, розумієте? Ну, там дійсно була ситуація, тому що я знала, що він має бути вже в Федорі, вони вже пізно і темно. І оскільки Паша, в принципі, як, ну, дитина хоче бути гарною і доброю, він дійсно намагається виправитись. І він дуже не любить, коли його сварять. І він знав, що от я буду його сварити. І я сварила, я казала, що вже пізно, давай вже там вже розберуться, тобі треба бути вдома. Ну, якщо він доросла людина напилась, то чого ти маєш його нянчити? А от, тобто, незважаючи на те, що у Пашки було неприємно, що я його сварила, він все ж таки доволі чітко мені сказав, що я його не кину. Він замежний, я його не кину. Тобто він довів його до кінця вже таке надійне місце, де тому нічого не погрожувало, тільки тоді він пішов. Просто треба розуміти, у нас в закладі 10. Все, закривається заклад. Якщо ти запізнився, пояснюю. Дві пояснювальні виліт заходу. Ну, може бути. Не, ну, ми так не робимо, ну, ніби це поправило. І він під загрозою пояснювальні, ну, вже Тала Федорівна пожаліла йому пояснювальні, але під загрозою пояснювальні він не прийшов у заклад в зазначений час, хоча міг. Тому що він тягав п'яного друга по Хмельницькому. Ці діти мене навчили одній простій істині, що дуже часто люди за проблеми сприймають зовсім не те, що є насправді проблемою. Коли я побачила дітей, які з маличку стикаються з такими ситуаціями, вже переживши ці свої психологічні травми, отримуючись, і ну, маючи дуже складне життя, коли я поверталась до міста, то я розуміла, що в мене проблем немає, що в мене є батьки, в мене є робота, в мене є, ну, в принципі, все, що необхідно, а якесь там недоречно сказане слово, або там, ну, я знаю, щось не є проблемою насправді. Був випадок в тебе в житті, вже коли ти був вже не в домі малютки, а доросліш, і коли ти плакав, тебе щось так образило, так зробило? Ну, бувало. Більшість плакав за батьками. Навіть же коли був не в будинку, так. Так хотів додому. Ну, да. Ну, хто ж не хоче. Павла по-своєму можна назвати щасливим, адже йому таланить на добрих людей, які допомагають хлопцеві та підтримують його. Це і голова ради громадської організації «Дитячий ковчег» Олена Терлецька та директор Хмельницького обласного центру соціально-психологічної допомоги Алла Андричак.
Так, подивившись передачу про Павла Чернушича, його проблемами перейнялась депутат обласної ради, яка завітала до кризового центру, де проживає хлопець, і подарувала йому теплу куртку та купон на безкоштовне відвідання одного з кращих тренажерних залів Хмельницького. Займаючись з дітьми, молоддю, я не можу просто так дивитись на якісь такі речі, де я можу особисто або за допомогою ще деяких людей допомогти прийти на зустріч. Тому, дивлячись на Павла, який мріяв про відвідування спортивного залу, це саме просте, що ми можемо допомогти, це дати дитині можливість відвідувати спортивну залу і вести здоровий спосіб життя. А решта бажань і цілі, які потребують матеріального якогось вкладу, потрошки кожен по мірі своєї можливості допомагає. Я особисто також вирішила піти на зустріч Павлу і допомогти йому. Звичайно, сьогодні ми, коли більш познайомилися, мені більше розказували за Павла, але сьогодні при особистій зустрічі він сказав, що він за фахом закінчив училище на маляра, на штукатура, і наша організація, вона завжди підтримує дитячі заклади, підтримує навчальні заклади, допомагаючи ремонтними роботами. І я думаю, що влітку ми Павлу допоможемо з тим, щоб він був працевлаштований саме за фахом, саме за його спеціальністю. Дітям, які потребують якоїсь допомоги, то завжди намагаюся по мірі можливості йти на зустріч. То я не знаю, вгадала чи з розміру, чи ні, якщо маленька, то я тобі придбала куртку. Давай по мірі. Буде мова, щоб тобі було тепло, але ти мені обіцяєш ходити в спортивну залу. Обіцяю. І тренуватись гарно, і не робити вчинки по життю такі, які призведуть до якихось негативних моментів. Так, тільки, щоб, таких вчинків. Тільки щоб навчатись працювати. Я на вихідні не побачила, я прям вгадала. Ну, я подивилась по телебаченню, як виглядає. Як виглядає? Павло, о, супер! Все. І дарую тобі подарунковий сертифікат на те, щоб ти ходив в спортивну залу. Я тебе познайомлю з директором, щоб тебе пускали, як то кажуть, вільно, щоб слідкували, як ти тренуєшся, допомагали тобі, якщо захочеш ходити, тримай. Дякую. Якщо захочеш ходити на штангу або ще якийсь силовий вид спорту, скажеш директору, вони тобі допоможуть, це організують. Коли ти робиш, бачиш корисне щось для інших людей, вони завжди тобі повертаються. І ну, сьогодні корисну справу зробили для тебе. Значить, відповідно, я чекаю в подальшому корисних справ від тебе для інших. Добре. Людей. Ти хороша дитина. Побачити його сьогодні притулити.